днем Великой Победы. Ура! Результат – тишина. Хотя тишина должна быть на Донбассе. Сиукроновский продакшн proudly presents. Сиукроновский news highlight. Ukraine's crisis. Selasa 8 Maret 2022, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky mengadakan pembicaraan secara virtual di hadapan Parlemen Inggris. Sebelum memulai pidatonya, Presiden Zelensky mendapatkan sambutan berupa tepuk tangan yang meriah dari Parlemen Inggris. Dalam pertemuan virtual tersebut, Presiden Zelensky menegaskan bahwa rakyatnya tidak akan menyerah melawan Rusia. Zelensky juga menambahkan bahwa perang yang telah terjadi selama 13 hari di Ukraina bukanlah perang yang mereka mulai dan juga bukan yang diinginkan. Zelensky menjelaskan bahwa pada hari keempat setelah invasi, warga Ukraina mulai menangkap tentara Rusia. Kami tidak menyiksa mereka, katanya. Kami tetap manusiawi. Pada hari kelima, teror terhadap kami terjadi terhadap anak-anak, terhadap kota-kota, dan pengoboman terus-menerus terjadi di seluruh negeri, termasuk rumah sakit. Dan itu tidak menghancurkan kami, lanjut Zelensky. Untuk menarik simpati parlemen Inggris, pemimpin Ukraina itu juga mengungkapkan bagaimana serangan Rusia akhir-akhir ini telah mengakibatkan kematian lebih dari 50 anak Ukraina. Ini adalah anak-anak yang harusnya bisa hidup, tapi tentara-tentara itu telah mengambil mereka dari kita, tambahnya. Menjelang akhir pidatonya yang berdurasi 15 menit, Zelensky mengimbau Inggris untuk mengakui Rusia sebagai negara teroris. Zelensky menutup pidatonya, yaitu berupa permintaannya kepada rakyat Inggris untuk memberi bantuan kepada Ukraina. Dan tolong pastikan bawah langit Ukraina kita aman. Harap pastikan bahwa Anda melakukan apa yang perlu dilakukan dan apa yang ditetapkan oleh kebesaran negara Anda. Yang terbaik dari semuanya ke Ukraina dan Inggris, lanjut Zelensky. Pidato Zelensky mendapatkan respon positif dari parlemen. Perdana Menteri Inggris, yaitu Johnson, mengatakan bahwa pidato Zelensky tersebut telah menggerakkan hati semua orang. Ia juga mengatakan bahwa Inggris akan melanjutkan tekanan ekonomi pada Presiden Rusia, Vladimir Putin. На восьмий день світ побачив, що з російських танків стріляють по атомній електростанції, найбільшій в Європі. І світ почав розуміти, що це терор проти всіх. Це великий терор. На дев'ятий ми слухали
зустріч країн НАТО і без бажаного для нас результату, без мужності. Так, ми відчули це. Я не хочу нікого образити, ми це відчули, що альянси не діють, навіть небо закрити не можуть. І тому гарантії безпеки в Європі треба будувати з нуля. На 10-й день беззбройні українці в окупованих містах протестували повсюдно, масово, зупиняючи бронетехніку голіруч. Ми стали незламними. На 11-й день, коли бомбили вже житлові райони, коли від вибухів усе руйнувалось, коли евакували дітей пошкодженою онколікарні, дитячою онколікарнею, ми усвідомили, українці стали героями. Сотні тисяч людей, цілі міста, діти, дорослі, всі. На 12-й, коли втрати російської армії вже перевищили 10 тисяч убитих, у цьому рахунку з'явився і генерал. І це дало нам впевненість, за усі злочини, за усі ганебні накази буде, все ж таки буде відповідальність Міжнародного суду або української зброї. На 13-й день у блокованому російськими військами Маріуполі померла дитина від зневоднення. Від зневоднення. Вони не пускають ні харчові продукти, ні воду, не дають людям. Просто заблокували, і вони в підвалах. Я думаю, всі чують, там у людей немає води. За 13 днів російського вторгнення було вбито 50 дітей. 50 великих мучеників. Це страшно. Пустота. Замість 50 всесвітів, які могли би жити. А вони їх зібрали. Просто забрали. Велика Британія. Україна не прагнула цього. Не шукала величі. Але стала великою. За ці дні цієї війни. України, яка рятує людей попри терор окупантів, яка захищає свободу попри удари однієї з найбільших армій світу, яка обороняється попри відкрите небо, все ще відкрите, все ще для російських ракет, літаків, гвинтокрилів. Бути чи не бути? Ви добре знаєте це шекспірівське питання. 13 днів тому це питання ще могло прозвучати про Україну. Але зараз вже ні. Очевидно, що бути. Очевидно, що бути вільними. І де, як не тут, нагадати вам слова, які Великобританія вже чула і які знову актуальні. Ми не здамося і не програємо. Ми підемо до кінця, ми будемо боротися на морях, будемо битися в повітрі, ми будемо захищати нашу землю, якою не була ціна. Ми будемо битися в лісах, полях, на узбережжях, у містах і селах, на вулицях, ми будемо битися на пагорбах. Я хочу від себе додати, ми будемо битися всюди, на териконах, на березі Кальміуса і Дніпра, і ми не здамося. Звичайно, з вашою допомогою, допомогою цивілізації, цивілізації великих країн, з підтримкою вашою, за яку ми вдячні і на яку ми дуже розраховуємо. І я окремо тобі вдячний, Борисе, мій друже. Посилюйте санкції проти держави-терориста. Визнайте її нарешті державою-терористом. Знайдіть спосіб зробити безпечним наше українське небо. Зробіть те, що ви можете. Те, що ви повинні. До чого зобов'язує велич вашої держави і вашого народу. Слава Великій Україні! Слава Великій Британії! Дякую.